Мої вітання до вашої уваги. Вже готові новини «Час». Далі коротко про те, що вам сьогодні розкажуть мої колеги. Пам'ять про Небесну Сотню – річниця трагічної дати. Акційне розмитнення на фініші. Чого чекати євробляхерам? Врятував від пожежі іршавський герой. Запаленням свічок та викладенням пам'ятного напису «Небесна сотня» вчора, 18 лютого, вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності на площі Театральній в центрі Ужгорода. Хвилиною мовчання та похиленими головами студенти УЖНУ, їх наставники та закарпатські активісти, учасник історичних подій, відзначили річницю Євромайдану. Пам'ятний захід організували в рамках громадського вшанування героїв Небесної сотні до 5-ї роковини Революції Гідності. Подію не оминули і наші журналісти. Нігоян, Вербицький, Жизневський. Вже 5 років, як сотню загиблих на Євромайдані вшановує вся Україна. Закарпатські активісти, учасники історичних подій пригадують, як це було. Не дотримуючися першого цього так званого перемир'я кривавого, беркутівці почали окружати зі сторони там набережної, там якби зі сторони Верховної Ради, да, з одної сторони, а тітушки з іншої сторони, і замикати в коло всіх учасників. Відповідно, багато хто отримав травми, важкі тілесні, смертельні в тому числі. Після цих кривавих побоїв, які влаштували беркутівці з тітушками за підтримки діючої тоді влади Януковича в Маріїнському, хвиля перейшла на Майдан. Почалися вбивства на Інститутській. Ну і в подальшому не тривали фактично 20 лютого. Подвиг саможертовності та любові до України людей, які віддали життя за свободу та незалежність своєї країни, прийшли вшанувати студенти Ужгородського національного університету та їх наставники. Пам'ятний захід організували в рамках громадського вшанування героїв Небесної Сотні до 5-ї роковини Революції Гідності. Ми всі дихали одною енергією і кожен вербував собі певні якісь цінності. І можу сказати, ці цінності, ну, я на них сформувався, на них виріс. Майдан змінив мій світогляд, змінив світогляд багатьох моїх друзів. Тобто ці жертви, які розпочалися, от такі були масові розстріли безпосередньо 18 лютого, тому що зрозуміло, що революція тривала довго. Але саме ці от масові розстріли були тим знаком, що це точка неповернення. Де побоялися сказати, в якій країні вони хочуть жити. Ми стараємося у наших студентів виховувати шанобливе ставлення до історії своєї країни, до людей, які захищали нашу батьківщину і поклали своє життя. Запалені свічки, викладеного пам'ятного надпису «Небесна сотня», квіти, похилені голови та хвилина мовчання. Так вшанували пам'ять загиблих учасників Революції Гідності на площі Театральній в центрі Ужгорода. Українці – це сила, яка була і завжди буде. Це герої, про яких ніхто ніколи не забуде. Це гордість наша, щирим серцем та душею. Любий мій народе, майбутнє наше за тобою. 320 парафій Московського патріархату вже перейшли до Православної церкви України. Цю цифру озвучив президент під час подячного молебню на Франківщині, де він перебував із робочою поїздкою. На подвір'ї Манявського монастиря зібралося кілька тисяч вірян, священники та військові капелани. Разом вони молилися за мир та єдність України. І після цього, подивіться, що вже 320 парафій приєдналися до нашої церкви. 5 з них на Франківщині, на Прикарпатті. Давайте поаплодуємо цьому мудрому рішенню парафій і громад. І можу наголосити, що зараз за один місяць переходить більше парафій, ніж за попередні 5 років. 11 мільярдів гривень на пенсії від розмитнених євроблях. Президент заявив, ці нестандартні надходження до бюджету спрямують на підвищення виплат тим, хто отримує мінімалку. Адже найперше, про що мусить подбати держава, це про найменш захищених громадян. За кілька місяців дії пільгового періоду водії розмитнили понад 200 тисяч автівок з Європи. Попри те, що експерти називали цю президентську ініціативу сумнівною і прогнозували мінімальний економічний ефект. Знаєте, станом на 16.33, скільки до державної скарбниці вже надійшло грошей? Нагадую, заплановано 1 мільярд. 11 мільярдів. 380 мільйонів. От коли є політична воля, воно працює. А куди тепер ці гроші підуть?
пенсіонерам. Для чого? Або в 15-му і 16-му роках, коли у нас не було ні копійки на державному рахунку, ми не проводили їм індексації, а зобов'язані були. І всі думали, що кому должна я всім прощаю. Ні? Ми про це пам'ятаємо, і я впевнений, що ті, хто отримує мінімальну пенсію, сьогодні мають право отримати компенсації по індексаціям, які їм не були виплачені. І гроші для цього вже є в бюджеті. Та можливість розмитнити авто за півціни вже на завершальній стадії. Тих, хто хоче це зробити, ще і досі ціла черга. Про особливості роботи митних пунктів та надходження від власників євроблях більше знають мої колеги. З початку дії закону про розмитнення тільки на Закарпатті понад 13 тисяч власників євроблях легалізували свої автомобілі. Середня вартість розмитнення сягає близько 3600 доларів США. Це принесло державному бюджету більше півмільярда гривень. Досі кермувальники користувалися коефіцієнтом 0,5, але вже з 23 лютого доведеться платити повний акциз, що суттєво впливає на платіж. Якщо брати середній автомобіль, який із старих автомобілів, які оформлюють наші громадяни, це приблизно можна взяти, для прикладу, Volkswagen Passat 2000 року з двигуном 1,9 дизель, платежі збільшаться приблизно на 1000 євро. Більшість водіїв, в тому числі з іноземною реєстрацією, підтримують закон про розмитнення та вважають, вартість демократична. Я задумався, лише проживаю за кордоном, так що не розтамажував його. По новому закону вартують. Тепер ціна нормальна, я рахую, що можуть люди розмитнити. У мене 5 машин всі легалізував. Чого хтось не може одну легалізувати? За них у 4 тисячі доларів раніше, а за Mitsubishi десь 8. Більше того, кермувальники впевнені, що легалізація автівок іноземної реєстрації допоможе припинити хаос на дорогах. У мене було багато случаїв, що я бачив переді мною, як нарушають, через дві сплошні обганяють на великій скорості, не дивляться, чи пішоходи. Пішохідний перехід станемо, він шмигнув. Так що треба розмитнювати її, щоб було все законно. Щоб можна спіймати, хто, бо інакше буде погано. Водіям, котрі не планують розмитнювати свого залізного коня, варто взяти до уваги, що з кінця травня буде запроваджено штрафні санкції. Найвищий штраф за порушення митних правил доведеться викласти з кишені 170 тисяч гривень. А ще вас можуть зупинити правоохоронці для перевірки документів. Автомобіль має бути оформлений, або він має бути зареєстрований на території України, як оформлений в митному відношенні, потім зареєстрований, або мають бути відповідні документи на право користування цим автомобілем іноземною особою. Це як це вже останній тиждень пільгового розмитнення, закарпатська митниця перейшла у посилений режим роботи. По-перше, змінено графік роботи з 9 до 23 години. Фахівці працюють на таких митних постах, як Ужгород-Центральний, Виноградово-Вантажний, Мукачево. По-друге, додатково працюють митні пости Лужанка, Малий Березний та Залізничний у місті Чоп. Українським водіям потрібно готуватися до змін. Вже з 1 травня усе знов буде по-новому. У прес-службі головного сервісного центру Міністерства внутрішніх справ України повідомили, що з 1 травня зміниться порядок проходження перевірки технічного стану транспортного засобу. Відзначається, що нововведення спрямовані на мінімізацію фальсифікації протоколів обов'язкового технічного контролю. З 1 травня 2019 року паперовий бланк протоколу буде видаватися суб'єктами здійснення ОТК в комплекті з міткою радіочастотної ідентифікації, повідомили у головному сервісному центрі МВС. Власник транспортного засобу буде зобов'язаний закріпити мітку в правій верхній частині вітрового скла з його внутрішньої сторони. Контролюючим органам буде легше перевіряти, чи допущено певний транспортний засіб до участі в дорожньому русі. Інформацію з мітки радіочастотної ідентифікації скоро стане можливо зчитувати навіть на відстані. А далі ще одна новина, яку ми не могли оминути увагою у цьому випуску. Право на податкову знижку до 18% від вартості навчання віднедавна можна отримати за навчання в закладах дошкільної, позашкільної, загальносередньої, професійної та професійно-технічної освіти. Таке нововведення податкового законодавства вступило у силу з 1 січня 2019 року. Це актуально. Моя якраз донька вчиться в музичній школі і про таке не чув. Супер, слухайте, то гарна новина, дякую, що сказала, відверто кажучи, не чули. Стикалася, коли навчалася в університеті. Батьки працюють на державних роботах і подавали звітність податкову, і їм повертали якусь частину того, що вони платили за моє навчання.
Ну, на майбутнє, думаю, непогано буде. Тож, якщо ваша дитина офіційно навчається у будь-якому закладі на платній основі, збирайте квитанції і у податкову. Треба піти в садочок, якийсь інший дошкільний заклад, може якусь музичну школу, іншу школу, де ви платили за навчання. І якщо раніше, в минулому році, нам відшкодовували, бо робили перерахунок податку тільки за оплату в вищій школі і в професійно-технічному училищі, то з цього року будуть відшкодовувати, робити перерахунок, якщо ми заплатили за такі дошкільні і загальноосвітні заклади, якщо там є офіційна плата. Аби скористатися податковою знижкою, необхідно, крім квитанції, заповнити та подати у податкову службу декларацію про доходи. Аж, кажу, до кінця року можна скористатися в податковій зменшенні суму доходу на ці кошти, які людина заплатила, і поверне зайве сплачену суму податку. Варто додати, укладати договір на навчання краще на того з батьків, у кого офіційне працевлаштування. Більше офіційна заробітна плата і, відповідно, вищі податкові відрахування. У Мукачеві оголосили тендер на реконструкцію дитячо-юнацької спортивної школи. Відділом капітального будівництва виконавчого комітету Мукачевської міської ради на сайті електронних закупівель «Прозоро» подано оголошення на проведення відкритих торгів на закупівлю робіт з реконструкції ДЮСША по вулиці Духновича, 93 в місті Мукачево. Очікувана вартість предмета закупівлі становить 36 мільйонів 323 тисячі гривень. Розробили проект фахівці комунального підприємства Мукачевської міськради «Мукачево-проект». Окрім самих чан, басейну з прісною та солоною водою, проектом передбачається облаштування тенісних кортів, універсальних майданчиків, зовнішнє освітлення пішохідних доріжок, клумби, нові місця для паркування автомобілів, велопарковки, пандуси. Після завершення тендерних процедур розпочнеться перший етап, яким планується реконструкція басейну, повідомляють у Мукачевській міськраді. Початку року податкові декларації про отримані доходи у 2018 році подали 33 мільйонери. Зокрема, четверо громадян задекларували майже 68 мільйонів. Двоє отримали дохід від продажу майна, один – інвестиційний прибуток та ще один громадянин задекларував заробітну плату у розмірі 6 мільйонів гривень. Крім того, семеро фізичних осіб-підприємців подали декларації, прозвітували про доходи, які отримали як громадяни. Більшість, а саме п'ятеро, отримали дохід від продажу нерухомого майна, один – інвестиційний прибуток і ще один більше 1 мільйона отримав від здачі майна в лізинг та отриманий спадок. Водночас 22 фізичних осіб-підприємці задекларували чистий дохід від зайняття підприємницькою діяльністю. Загалом мільйонери отримали майже 156 мільйонів гривень доходу. Швидко діагностувати та прийняти міри. Так можна запобігти смерті та інвалідності від інсульту. Щороку в Україні стається до 150 тисяч інсультів та 40% людей, що перенесли цю хворобу, помирають протягом 30 діб. В нашій області щороку стається близько 3 тисяч інсультів та майже 500 пацієнтів помирають від цієї хвороби. Саме ця недуга стала темою для обговорення на черговому засіданні Асоціації неврологів Закарпаття. Більше дивіться у сюжеті. Про сучасні методи діагностики та лікування головного болю та інсультів йшлося на черговому засіданні Асоціації неврологів Закарпаття. За словами завідувача кафедри неврології, нейрохірургії та психіатрії УЖНУ, голови Асоціації неврологів Закарпаття Михайла Ороса, до 40% людей відчувають періодичний головний біль. Вважається, що від 20 до 40% людей на нашій планеті мають періодичний біль голови. Але він поділяється на дві моменти. Первинний, який, в принципі, безпечний, просто неприємний, просто треба зняти. І вторинні болі, які характеризуються тим, що пацієнт має певну проблему. Зокрема, це може бути пухлина мозку, це може бути запалення мозку, або найбільш частою причиною може бути початок гострого ішемічного інсульту або геморагічного інсульту. Надзвичайно важливо знати симптоми інсульту і діяти швидко. Перше, якщо виникла оніміння руки або ноги, різка слабість в руці і ноги, порушення мови, і це виникло різко протягом хвилини, секунд, це є одна з ознак імовірного, поки що не доказано, але імовірного інсульту. Це означає, що ви не йдете до сімейного лікаря, не узнаєте, що зі мною, не плануєте візит на завтра, а ви кидаєте все, викликаєте 103 швидку допомогу, і вас терміново повинні госпіталізувати в найближчу центральну районну лікарню, де можуть надати адекватну допомогу, щоб ми вчасно вклалися в терапевтичне вікно лікування інсульту.
При гострому порушенні кровообігу у мозку щохвилини гине до 2 мільйонів нейронів, і на порятунок є тільки 4,5 години, коли можна ефективно та швидко зупинити руйнівні наслідки хвороби, наголошує лікар. Про особливості діагностики та лікування хворих, у яких неможливо точно визначити час, коли стався інсульт, розповідав колега-медикам ректор Ужгородського національного університету, доктор медичних наук, професор Володимир Смоланка. Фахівець зауважив, що часто пацієнти не можуть надати інформацію, коли в них з'явилася симптоматика, характерна для інсультів. Тактика лікування таких пацієнтів відрізняється від тих, які знають точно час перших проявів гострого інсульту. В першому випадку, коли хворий дуже швидко поступає, ми можемо використовувати методику тромболізиса. Для цього потрібно використання комп'ютерної томографії. В той же час, для тих пацієнтів, які поступають пізніше в госпіталь, в лікарню, в таких випадках ми використовуємо не тільки комп'ютерну томографію, але обов'язково використання магнітно-резонансної томографії для того, щоб визначити, чи цьому хворому можна робити, проводити ефективні методики, зокрема такі як тромболізис. Але є цілий ряд інших методик, включаючи механічну тромбектомію, які можна проводити до 9 годин після ішемічного інсульту, та інші різні терапевтичні заходи. Також лікарі зауважили, що днями Департамент охорони здоров'я Закарпатської ОДА ініціював створення 4 межрегіональних госпітальних центрів з надання першочергової невідкладної допомоги пацієнтам з гострим порушенням мозкового кровообігу. Департамент охорони здоров'я підписав наказ про створення міжрегіональних центрів надання допомоги пацієнтам з ішемічним інсультом. Такими міжрегіональними центрами є Ужгород, Мукачево, Хуст і Тячів. Тобто всіх пацієнтів, у котрих є інсульт до 2 годин, їх везуть в ці лікарні і там їм якнайшвидше проводиться тромболітична терапія. У зоні ризику перенести інсульт – люди з серцево-судинними захворюваннями, діабетики, гіпертоніки з високим рівнем холестерину та ті, хто зловживають цигарками та алкоголем. Нещеплені школярі Мукачева ходитимуть до школи ще до 1 квітня. У цей період вакцинацію проводитимуть у школах та дитсадках, а з квітня невакциновані діти навчатимуться дистанційно. Медики кажуть, в останній тиждень батьки приводять дітей на щеплення значно активніше. За цей період у міських амбулаторіях вакциновано понад 400 школярів та дошкільнят, а це удвічі більше, ніж зазвичай. 18 лютого під час проведення профілактичних заходів правоохоронці вилучили за місцем проживання 32-річного жителя міста Ужгород близько 50 грамів марихуани. Вилучено направили на дослідження. За цим фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України, тобто зберігання наркотичних речовин, повідомляють у відділі комунікації поліції Закарпатської області. На лінію 102 надійшло повідомлення від 69-річної мешканки міста Ужгород про те, що на проспекті Свободи на неї напало 3 неповнолітніх хлопців, зірвали з вух золоті сережки і втекли. Наступного дня повідомлення про грабіж надійшло від 27-річного чоловіка, мешканця обласного центру. Чоловік розповів, що 3 хлопчиків на вулиці Волошина пограбували його, викравши гаманець з грошима та мобільний телефон. Працівники кримінальної поліції Ужгородського відділу з'ясували, що до злодіян причетні одні і ті особи. Ними виявились неповнолітні мешканці обласного центру віком 11 та 13 років. За ознаками частини 2 статті 186 Кримінального кодексу України грабіж, поєднаний з насильством, розпочато слідство. Зараз правоохоронці перевіряють малолітніх осіб на причетність до вчинення аналогічних злочинів на території міста. Зараз особи встановлені, збирається доказова база і справа буде скерована до суду. В цьому випадку будуть нести відповідальність самі неповнолітні, з батьками будуть проведені відповідні профілактичні бесіди і також батьки будуть притягнуті до адмінвідповідальності за неналежне виховання своїх дітей. На Мукачівщині під час заготівлі дров загинув 17-річний юнак. 18 лютого до поліції надійшло повідомлення про те, що у реанімаційне відділення Закарпатської обласної лікарні в Ужгороді з травмою голови доправлено неповнолітнього мешканця села Вільховиця. На жаль, попри всі спроби врятувати юнака не вдалося. Як попередньо з'ясували слідчі, хлопець загинув унаслідок падіння гілки, так як юнак разом із товаришем заготовляли у лісі деревину.
В Ужгороді невідомі пограбували квартиру 47-річного вчителя. Крадіжка сталася вночі 18 лютого, повідомили у відділі комунікації поліції області. Зловмисник проник до спальні квартири, сейфу викрав чималу суму коштів у іноземній валюті та ювелірні вироби. Йдеться про крадіжку 70 тисяч доларів, майже 19 тисяч євро, тисячі англійських фунтів, майже 35 тисяч гривень і золотих виробів. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження. Зловмисника розшукують. 18 лютого 2019 року на митному посту Ужгород-Закарпатської митниці ДФС припинено незаконне ввезення на територію України арбалету. Ввезти його намагався громадянин Чеської Республіки, який заїхав на митний пост легковим автомобілем. Іноземець обрав форму проходження «Зелений коридор». Громадяни, які проходять або проїжджають через «Зелений коридор», звільняються від подання письмової митної декларації. Працівниками митниці було прийнято рішення про проведення поглибленого огляду автомобіля та особистих речей громадян. Відтак, в результаті проведених заходів митники виявили арбалет. Зазначені дії мають ознаки порушення статті 471 Митного кодексу України. Водій, якому на кордоні зробили зауваження за недотримання черги, вирішив звинуватити прикордонника у вимаганні хабаря. Як розповіли в прес-службі Чопського прикордонного загону, вчора на пункті пропуску Тиса на кордоні з Угорщиною закарпатець намагався перетнути державний кордон поза чергою. Прикордонний наряд не дозволив йому об'їхати інші автівки, так, попередивши про відповідальність, повернув у чергу. Невдоволений зауваженнями прикордонника, водій мікроавтобуса спробував помститися, скомпрометувавши військовослужбовця за допомогою фейкового відео. Закарпатець опублікував відео, на якому він звинувачує прикордонника у начебто вимаганні хабара. Втім, жодна з камер не зафіксувала факт хабарництва. Натомість записи зі службових камер відеоспостереження зафіксували неодноразові спроби позачергового проїзду мікроавтобуса та його повернення нарядом. Гасили усім селом. На Іршавщині на вихідних ледь не згорів житловий будинок. На щастя, пожежу вдалося зупинити, поки вогонь із даху не перекинувся на інші приміщення. Першим вогонь помітив 21-річний Юрко, який повертався зі своєю дівчиною із дискотеки. Юнак, не замислюючися, перескочив через паркан, почав будити мешканців та першим став гасити полум'я. Подробиці у сюжеті Світлани Комлєвої. Від даху після пожежі залишився лише обвуглений каркас, який зараз допомагають розібрати сусіди, а заразом і розчистити приміщення від залишків напівзруйнованих вогнем речей. Осередком займання стала спальня. Ще кілька днів тому на цьому місці стояло ліжко. У день пожежі господарка будинку вже відпочивала, однак, на щастя, вона ще не спала. Тому, почувши незвичний тріскіт, відразу побігла подивитись, у чому справа. Пані Марія каже, зараз навіть страшно уявити, як могло би усе закінчитись, адже затримавшись вона в цьому приміщенні, палаюча стеля впала би прямо їй на голову. У цьому районі почало тріскуніти, так як вже чути було, що то вже як є дим, як огінь. Ну, як дим, я відчувала запах просто дим. Вже через пару днів, може через 20 хвилин, я вже відчула, що то тріскунить. Я зразу побігла на двір, а там вже вогонь був, дуже великий огінь був. От тоді я почала кричати, що ми горимо. Так само, як зараз односельці допомагають прибирати будинок від попелу, так і в ту ніч прибігли гасити пожежу. Спасали, що могли, спасали, що народа збіглася, то якраз дискотека була, хлопці прибігли, молоді хлопці. Все, що було, що могли спасати. Пані Марія каже, без допомоги односельців не впоралася б. Чоловік зараз за кордоном на заробітках, а вона з доньками та онучками була сама у будинку. Вдячна жінка і пожежникам, які приїхали в лічені хвилини. Пожежники дуже швидко це з'явили, як наші з дому, так через пару хвилин, ну, може, десь прийшло пів години, приїхали з Іршав. І сусіди всі почали теж бігати з відрами, тут у колодязь теж поклали насос, почали качати воду, в нас із дому почали брати воду. То всі були задіяні. А от першим з вулиці вогонь помітив 21-річний Юрко і відразу побіг рятувати людей. Ми поверталися з дискотеки з дівчиною, йдемо додому, і я чую, щось тріщить. Кажу, я потім ще прислухався і кажу, що будинок горить. Ми одразу побігли дворотам, все замкнуто. Кажу, дзвони у пожарну. Я одразу через забор перескочив і пішов, побіг будити людей. Кричу, люди повиходили, одну вже дим. Ну, почався крик, потім збіглися люди. Кажу, давайте відра будемо гасити. В селі Юрія вже називають справжнім героєм. Однак хлопець каже, нічого героїчного у своєму вчинку не бачить. Головне, щоб люди вийшли. Ну, чувство страху взагалі якось не було, такий адреналін. Просто Бог знає, як би то закінчилося. Добре, головне, що людям нічого нема, що ми встигли.
що всі вийшли з будинку, а все остальне – це таке. А от пані Марія хлопця пам'ятає ще зовсім малим. За допомогу йому вдячна, так само, як і іншим, хто прибіг рятувати від пожежі. Я його знала в дитячому, з дитинства, тому що я його була вихователькою. Скільки збитків завдала пожежа, пані Марія поки не підраховувала. Та каже, будинок був застрахований, тож сподівається на компенсацію. Єдине, чому тішиться, що ніхто у пожежі не постраждав. Воєгус не грає в хокей, а таких в Ужгороді на льодовому майданчику не було. Хоч і зібралися хокеїсти-аматори, продемонстрували насичену гру. Хто ж поборовся за першість та виборов перемогу у четвертому міжнародному турнірі «Дружба»? Дивіться далі. Міжнародний аматорський турнір з хокею в Ужгороді зібрав на льодовому майданчику три команди із Словаччини. Боролися за першість хокеїсти із закарпатськими ведмедями. Гру розпочали господарі турніру. Закарпатські ведмеді показали свою майстерність на вищому рівні. От суперники кажуть, цього разу не вистачило командного духу. Да. Теперка? Да. Ну, теперка теж ми програли. Ну, не можу казати, що поганий дуже ляд, бо ай супер мав теж такий ляд, як ай ми. Ну, так вийшло. Суддя турніру Барош Стефанцо приїхав із міста Кошице, розповідає, грою задоволений. Я судді зараз. Я судді, остання ігра перед нами. Увидимо, ну, уж витязу знаємо, які виграють. Закарпатські медведі перві, і другі будуть Гумене, Яркоп, як називається, не знаю. Команда зі словацького міста Світник виборола третє місце. На шайбу більше у ворота, і чим самим вибороти друге місце вдалося суперникам із міста Гуменне. Взявши кубок за перше місце, не програвши в жодному етапі, зуміла закарпатські ведмеді. Емоції чудові, перемагати завжди є цілею нашої команди, чого сьогодні ми і добилися. Показали, що ми сильна команда і здатні зустрічати суперника і перемагати його. Спостерігав за грою колишній хокеїст Олександр Кузнєцов. Чоловік розповідає, закарпатці завжди демонстрували гідний рівень гри не для боягузів. Нині ж могли б завоювати кубки не тільки на аматорському рівні. Однак грати мають можливість тільки літом. Адаптація хокею пройшла десь приблизно в 70-х роках, коли приїхав сюди Русанов Ігор Ілліч. Після цього були у нас коробки заливались на стадіоні і грали. Приймали участь і школьники в первенствах України. Желаючих багато. У нас хороші традиції. Чому? Тому що самі по собі закарпатці – це такі люди ігрові, командні. Вони привикли грати, вони можуть. Варто додати, льодовий палац у майбутньому має з'явитися на місці нинішньої ковзанки. Вже підготовлена документація. Наразі намагаються хокеїсти знайти кошти. Тож варто сподіватися, що вже найближчим часом прийматимуть суперників у справжньому льодовому палаці. Це була остання новина. Вже завтра у випуску «Новин час» дивіться про таке. Дорогами Іршавщини. І знову про ями. На заробітки за кордон. В пошуках кращої долі. На цьому в мене все. Прощаюся з вами до завтра та зичу тільки приємних новин. Побачимось!